На жаль, продовжуються воєнні дії. Слава Богу, що у нас іще їх тут немає. Працює наша гуманітарна сфера. Заклади освіти продовжують дистанційне навчання, вірніше буде правильно використання елементів дистанційного навчання. Я вже в попередньому інтерв'ю поговорила, що понад 30% дітей із своїми батьками покинули наше місто. За межі виїхали, хтось знаходиться за кордоном, хтось знаходиться на Західній Україні. Вчителі відслідковують цю ситуацію, працюючи. Я хочу сказати, що вчора і позавчора, коли підключалися вже до дистанційного навчання, то діти підключаються навіть із-за кордону. Тобто вони продовжують наше навчання. Деякі учні, які покинули територію нашої держави, пішли в місцеві заклади освіти. З деякими навіть спілкувалася я батьками, то вони дійсно говорять, що їм надали можливість відвідувати їхні заклади освіти, і вони навчаються паралельно, відвідуючи той заклад освіти за кордоном і слухають дистанційне навчання наших викладачів. Що у нас дійсно переселенці є в нашому місті, вони проживають у приватних і багатоповерхівках, є діти з родин, є родини з дітьми, то на сьогоднішній день, за даними управління освіти, 53 дитини сьогодні вже записалися в наші заклади освіти. Тому я звертаюся до переселенців і біженців, які проживають у нашій громаді, щоб вони по можливості відвідали будь-яку школу, вони гостинно їх зустрінуть, заклади освіти, і нададуть відповідну допомогу. І дітям, якщо потрібно там і заняття психолога, соціального педагога, може якісь консультації потрібно, тому тут без питань, і будуть діти продовжувати освітній процес. Заклади медицини працюють у штатному режимі. На сьогоднішній день у нас знаходиться в нашій лікарні 25 хворих на ковід. Ковід, на жаль, не покинув і він продовжується. Є навіть летальні випадки, але лікарі надають допомогу. Я хочу сказати, що ліками сьогодні лікарня забезпечена в повному обсязі. Ми отримали гуманітарну допомогу, яку також передали на лікарню і на поліклінічне відділення. Там є ліки від цукрового діабету. Я думаю, що вже зараз скарг таких немає, звернень стосовно інсуліну. Є поодинокі звернення стосовно інших лікарських засобів. Ми вирішуємо в індивідуальному порядку, зв'язуємося з аптеками. Вони по можливості, використовуючи свою логістику, забезпечують психотропними лікарськими засобами, засобами для дітей. Я хочу сказати і звернутися також до переселенців, що вони от зараз почали звертатися і просять їм надати допомогу в придбанні тих чи інших ліків. Шановні мешканці, будь ласка, звертайтеся в заклади, в медичні заклади. Якщо треба допомога якась, в який заклад звернутися, є телефони на сайті нашої міської ради, в первинку до лікарів сімейної медицини з дітьми. Якщо треба, до педіатрів звертайтеся, вам видадуть рецепти, нададуть безпосередню медичну допомогу. Я хочу сказати, що запрацювали уже і сайти, і дають уже по електронним рецептам, по доступним лікам також отоварюють препарати. Так що, будь ласка, це вже є можливість. А їм потрібно заключати теж декларацію з Їм нашими треба, сімейними їм можна лікарями? передекларуватися в нас, якщо є така необхідність, але ми надаємо допомогу, звичайно, всім, і сімейні лікарі, і вузькопрофільні спеціалісти, тому що і психіатри там потрібні, і дитячі лікарі, вони надають допомогу, і вже є непоодинокі випадки, коли лікарі надали рецепти, вже отримали якісь ліки, тому така ситуація. Але я хочу перепросити перед всіма, що ще не в повному обсязі і не весь спектр ліків є. Наприклад, є психотропні препарати імпортного виробництва. Їх, на жаль, у нас нема, тому що їх були поставки з Києва і з Харкова, йшла логістика. Ми можемо замінити, і лікарі зараз це роблять, заміняють вітчизняного виробництва. Слава Богу, заводи працюють і є можливість доставити аналогічний препарат тільки вітчизняного виробництва. Є приватні підприємці, які погодилися надавати допомогу і Збройним силам України, і теробороні. Я в першу чергу хочу подякувати всім нашим мешканцям, які небайдужі і надають продукти харчування. Вони збираються в різних місцях, зокрема і в виконавчому комітеті, у всіх закладах освіти, на машинобудівному заводі.
Я хочу сказати, що ці продукти харчування використовуються не лише для Збройних сил України і тероборони. Ми також надаємо гуманітарну допомогу іншим місцям, містам. Були в Київ направлені автомобілі з гуманітарною допомогою в Київську область, в Харків. Ось зараз намагаємося налагодити такий коридор гуманітарної допомоги в Миколаївську область. Зараз звернулися також, є можливість завтра передати гуманітарну допомогу в Чернігівську область, тому ми відгукуємося і ми розуміємо, що нам треба триматися всім разом, тому що усім важко, якщо є чимось поділитися, тут немає питань. Стосовно гуманітарної допомоги, нас дійсно почала надходити гуманітарна допомога іще із Західної України від громадських організацій. Я вже в попередньому інтерв'ю говорила, що це громадська організація «Гільфе». Ми вчора також отримали ще одну партію гуманітарної допомоги. Хочу подякувати німецьким партнерам цієї фірми, Гільфе, гуманітари Гільфе Рубак і безпосередньо мешканцям міста Бремен, які відгукнулися на трагедію нашої, в нашій державі, в нашому місті і передали нам певну гуманітарну допомогу. Тому їм низький уклін за допомогу цю. І ця допомога зараз буде і в Харків відправлена, в інші місця. Там і памперси, і дитяче харчування, є й одежа, тому по можливості забезпечимо і використаємо так, як це потрібно. Заклади культури також працюють. Видано розпорядження стосовно їхнього робочого часу, яким чином вони будуть працювати, але вони надають посильну допомогу. Музичні школи, школи мистецтв також працюють. Звичайно, дистанційно працювати важко, надавати ці послуги, але ми надаємо ці послуги, тому, шановні батьки, навіть ті, які покинули наше місто, ви не переживайте, не хвилюйтеся, ваші діти, якщо ви повернетеся і, дасть Бог, буде у нас уже мирний час, ви продовжувати будете отримувати послуги у наших закладах культури. Культурні працівники працюють не лише зараз за профілем, а просто на вони надають волонтерську допомогу. Вони допомагають у зборі гуманітарної допомоги. Вони плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, сортують допомогу, яку приносять наші мешканці, і приходить гуманітарна допомога із-за кордону, із Західної України, і вони це сортують і також надають нашим мешканцям і хто це потребує. Тому що кожного дня є звернення і ми надаємо допомогу. Я хочу сказати і подякувати також нашим громадянам, які в такий важкий час, спасаючи своїх дітей, виїхали за кордон, але вони не просто зложили руки. Вони також проводять там певну роботу і збирають кошти, звертаються до тих громад. Так от також наша вчителька Кирилова Олена, виїхавши за кордон, вивезла свою родину, сім'ю. Вона там зараз звернулася в засоби масової інформації. Я вчора показувала, що вийшла і газета, і інтерв'ю дали, і вони там також збирають допомогу, і вже певну кількість коштів і продуктів харчування і речей назбирали, також це буде нам така допомога. Тому я сподіваюся, що ми всі разом переможемо і перемога буде за нами. Слава Україні!